Горінник. І у червоному трико Андрій Власов. Обидва представники України. Ще раз нагадаю, що Павло Олійник на останньому чемпіонаті став бронзовим призером і здобув олімпійську ліцензію для вагової категорії до 97 кілограмів для нашої країни. Ковер А готується Андрій Мартинюк. Гадерджи Давітадзе, весова категорія 59 кілограм, грекорімська боротьба.
Технічну перемогу здобула Наталя Польковська, Україна, і буде боротися в малому фіналі за третє місце. На ковре победу по баллам одержал Диего Романелли, Бразилия. А на килимі це перемогу здобув Павло Олійник і вийшов до фіналу вагової категорії до 97 кілограмів. Отже, у фіналі нас очікує цікава сутичка: Валерій Андрійцев, Павло Олійник. А зараз будуть тісні сутички, завершаться і бронзові фінали, це також буде цікаво. Так що залишайтеся поки що на своїх місцях. Щоправда, на килимі це ще відбудуться дві півфінальні сутички у жіночій боротьбі в вазі до 60 кілограмів.